Я вам потом покажу осколки. Так, давайте. Богдан, расскажи, что было, коли было и что происходило у вас? Прилетает. Уже протягом кількох днів противник веде обстріл населеного пункту Щастя та його околиць. Зокрема, сьогодні зранку під час обстрілу з боку російських окупаційних військ декілька мінометних мін 82-го калібру влучили в житловий масив населеного пункту Щастя неподалік КПОВ Щастя. Опа, зараз ми чули виход. Блін, да. Давайте за подвал. Быстро. Let's go to the shelters. Бегом. The missiles and the explosions can be heard very closely in the area. Bodrum'a gidiyoruz hemen. Bodrum'a geçmemiz lazım. Все, продолжим. Все, можем писать. Куда не вопрос? 800 подвал там, куда бежим? Тут подвал. Зелеными дверями. А тут снимать? И тут. Вообще не придется.